Це канал Сам собі майстер, я вас вітаю. Моя Шкода Octavia A5 в якийсь час на швидкості почала з переднього правого боку, видавати якийсь посторонній шум, який мені досить не подобався. Цей шум з часом став тільки збільшуватись, ну і виникав він на швидкості 80-80 км і вище. Я в приїзді різне тестував, пробував і газ скидувати, і щеплення вижимати, і в поворотах, кермом крутити. На жаль, це ніяк не впливало, тільки набір або зменшення швидкості збільшувало або зменшувало шум. Логіка мені підказувала, що швидше за все став шуміти підшипник ступиці і просто прийшов час його замінювати. Знаючи з досвіду попередньої моєї Шкоди Тур, що підшипник в ступиці треба перепресовувати, потрібно розбирати цілий перед, знімати саму цапфу і на пресі перепресовувати. В результаті потрібно робити геометрію підвіски, так як все розбирається. Ну і я зрозумів, що це тільки робота для СТО, де є стенд для геометрії підвіски. Коли я почав цікавитись, який бюджет такого ремонту, почав дивитись, скільки буде коштувати підшипник, виявилось, що цей підшипник міняється разом з ступицею, і це не такий вже й складний ремонт, який обходиться без преса і, я так сподіваюся, без геометрії підвіски. Хоча геометрія ніколи зайвою не буває і не буде. Отже, замовив я цей підшипник. Виглядає він ось так. Тут є підшипник. І разом з ступицею скріпиться 4 болтами. Замовляв бренду SKF. В описі під відео буде код на цю запчастину. Також буде код на оригінальну запчастину. Оригінальні запчастини або дуже дорого, або підозріло дешево. Я побоявся замовляти ваговський дешево, а дорого просто не мав фінансової можливості. SKF – це не найгірший бренд, я вважаю, що він поїздить якийсь час. Отже, щодо до цього ремонту я підготувався, що потрібно мені було ще, щоб цей ремонт вийшов успішним. Потрібно було ось ці болти, які кріплять цей підшипник, вони ось такою зірочкою кріпляться. Не знаю, торкса, зірочки, не знаю, як його правильно назвати. Пише на ньому М12 і якась там С212, от такі показники. Тобто я підійшов в магазин і підбирав просто по розміру болта. Без цього я не зможу це зробити. Ну і другий інструмент, який мені потрібен для цього ремонту, це щоб відкрутити болт, який тримає поворотний кулак в ступиці, ось тут. Тут потрібна 12-гранна головка, ось таку я також її не мав в себе в арсеналі. Потрібно було і мені її також купити. Щоб відкрутити якраз цей болт, він досить з великою затяжкою затягнутий. Я в колесі посередині витягнув ковпачок декоративний, який прикриває отвір, спустив автомобіль на колесо назад, і коли автомобіль стояв на землі, я з досить довгим воротком, з досить важким зусиллям відкрутив цей болт. Далі автомобіль підняв, відкрутив 2 болти, які кріплять гальмівний супорт. Зняв супорт, він чомусь з мене знявся разом з гальмівним диском. Диск, мабуть, не прикручений, треба буде глянути, чому, можливо, болт просто обірваний. Далі відкрутив повністю цей болт, щоб можна було витягнути поворотний кулак з ступиці, і знизу 3 гайки, точніше, шарової опори, яка кріпиться до рычага. Таким чином в мене повністю колесо відійшло в бік, поворотний кулак витягнувся з ступиці. Ну і далі діло йде за цими 4 болтами. Ось цими болтами, які кріплять саму ступицю до цапфи, мабуть. Вони досить закисли, я їх пропшикав ведешкою, ну і зараз буду пробувати їх відкручувати. Щоб сама цапфа була жорстко стояла, я одним болтом все ж таки шарову опору прикрутив до рычага, але так, щоб було зручно дістатись до цих болтів. Ну і пробую за допомогою ось цього інструменту відкручувати ці 4 болти, і ступиця має з підшипником разом вилізти з цапфи. Подивимось, що з того вийде і чи вийде все без якихось ускладнень.
Отже, болти ці відкрутились, в принципі, без проблем. Я переживав, що може проскочити тут зірочка і буде проблема, але ні, це відкрутилось окей. А ось сама ступиця з цапи досить тяжко вона вийшла. Трошки я по ній постукав з всіх боків, ну і як бачимо, підшипник шум мав, а я трошки постукав, він взагалі став ось як люфтити. І, тобто, мій діагноз виявився правильний. Проблема виявилась в цьому підшипнику, ну, який я, як бачимо, сам без проблем фактично заміню. Що далі? Далі ось це посадочне місце, що тут є шуруповертом і щіточкою. Зараз я гарно прочищу, вичищу, помащу з графітовою змазкою. Тільки потрібно вважати, ось тут є датчик АБС, щоб його не пошкодити під час шліфування і робіт. Далі все це збираю в зворотній послідовності. Ну і практично має бути все окей, має знову відновитись спокійний і тихий тон їзди автомобіля. Що буде далі, побачимо. Якщо це відео вам стало в нагоді, поставте лайк. Якщо цікавий мій канал, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі до наступних відео. Дивимось, як я це зберу.